Вітаю всіх небайдужих до парфумерії. Моє ім'я Оксана. Сьогодні в кадрі будуть мої руки. І фінальне відео моєї парфумерної абетки буде на літеру Ша. Як ви вже бачите, це аромати від дому Шанель. Впродовж 5 місяців щопонеділка я приділяла увагу одному аромату від того чи іншого бренду в алфавітному порядку. Так званий парфумерний сканер, щоб вивчати історію створення ароматів того чи іншого парфумерного чи дизайнерського чи нішевого дому. А Дім Шанель для мене є особливим, і тому сьогодні особливий день. І вдвічі приємно, що саме цим парфумерним дизайнерським домом я буду підводити підсумки. Так сталося, що саме сьогодні, 20 листопада 2023 року, коли моєму каналу 3,5 роки виповнилось, округлилась цифра і на моєму каналі 2000 підписників. Я вас вітаю, вітаю себе. Це несподівано, неочікувано, тому що це хобі. Я ділюсь з вами інформацією, можливо, ви ділитесь зі мною своїми знаннями. І такий своєрідний обмін енергією для мене надзвичайно важливий, і я це дуже ціную. Дякую вам за те, що дивитесь, за те, що коментуєте, за те, що ставите вподобайки, за те, що підписуєтесь, і за те, що підтримуєте україномовний сегмент YouTube. Хочеться побажати, щоб наш парфумерний Ютуб розквітав і приємно пахнув. І кілька слів про засновницю одного з найвідоміших, найлегендарніших модних домів – пані Габріель Бонер Шанель, яка народилася у 1883 році. І в достатньо юному, 27-річному віці, вона заснувала свій власний дім моди. З 1910 року Дім Шанель почав займатися виробництвом модних капелюшків у оригінальному оформленні. Великої уваги приділялося саме зовнішнє оформлення – це коробки для зберігання капелюшків. І таким чином 10 років бренд Шанель займався виробництвом головних уборів. І з 1920 року бренд Шанель, компанія Шанель, почала займатися створенням і парфумерних композицій. Саме з нього і почалась моя особиста історія з домом Шанель, а точніше з версією О-прем'єр 2008 року. І, на мій подив, я з ним познайомилась у купе потягу. Я якраз подорожувала Європою, і зі мною в купе була поважна пані, яка пахла, на мій погляд, чимось неземним. І, звісно, ми деякий час знаходились в одному просторі. Я не стрималась, я запитала, який саме парфум вона використовує. Вона з гордістю дістала ось такий флакон. Я за ним потім навіть полювала, тому що я забула, як саме називається версія, тому що ось тут дрібним шрифтом вказано «О-прем'єр». І я запам'ятала, як вона виглядає, але не запам'ятала точну назву. І вона навіть дозволила мені ним покористуватися, мені було трішечки незручно. І я пам'ятала про цей неземний аромат, я пам'ятала, як він пахне, я навіть досі згадую ті моменти свого першого знайомства з цим ароматом. І це були найперші враження, і я собі поставила за мету, що я трішечки підросту сама в своїх очах і обов'язково собі придбаю цей аромат. І тоді з тієї подорожі я привезла інші парфуми. Це чиста отрута від Dior. Я їхала ціленаправлено, я планувала той парфум придбати саме в Парижі. І також в той період я обожнювала аромат Ель від Ев Сен Лоран і також його тоді придбала. А Шанель номер 5 занотувала в своїй пам'яті, але наше з ним поєднання відбулося значно пізніше. Тому що я
вже через якийсь час почала розшукувати той самий Шанель номер 5, який не давав мені спокою. Враховуючи, що я тоді працювала зовсім близько в кількох кроках від ЦУМу, я мала можливість підходити до корнеру Шанель, слухати всі аромати, щось для себе відзначати, але ніяк не могла знайти той парфум, який мене так причарував. І вже набагато пізніше, мабуть, що за 4 чи за 5 років, я віднайшла саме цей флакон, і я зрозуміла, що саме він закохав мене у себе. Ось з цього парфуму і розпочалась моя історія з домом Шанель. Далі, у 2015 році, вже цей парфум Eau Premiere вийшов у дещо інакшому оформленні. Сам аромат мало чим відрізняється, але для мене перша версія звучить дещо м'якше, аніж версія в новому виданні, але обидва парфуми не менш прекрасні. І великої уваги заслуговує рекламна кампанія з неперевершеною Ніколь Кідман. І в процесі пошуку своєї ідеальної п'ятірки я відмітила для себе концентрацію туалетної води. І в мене сучасна версія в такому красивому стильному футлярі, об'єм 50 мл, і рефіл виглядає ось так, лише він з чорним ковпачком. А перше видання Шанель номер 5 в туалетній воді було у 1924 році. Звісно, що це оновлена формула, і аромат, припускаю, що пахне дещо інакше, осучаснено. І для мене це глянцевий папір, ніби сторінки глянцевого модного журналу. Або, можливо, глянцевий папір, з якого виготовлялись коробки для модних капелюшків. Він свіжий, іскристий і дарує мені відчуття в очікуванні дива. Якщо ось ця версія Шанель номер 5 Eau Premiere – це спокійний, дещо розлогий і на першу мить аромат, який навіть не схожий на класичну п'ятірку, тому що це такий ніби нектар жовтих квітів і деревини, і він життєрадісний, соковитий, то цей аромат має інший характер, хоч він і досить подібний до прем'єрної п'ятірки. Дещо згодом я звернула увагу на вуаль для волосся. Це матовий флакон, об'єм 40 мл, і тут в парфумерній композиції заявлений лише жасмин і троянда. Це безпиртова концентрація, яка не пошкоджує волосся, а додає легкого аромату. Парфум, а вірніше вуаль, подібно звучить до саме версії Eau Premiere. І коли хочеться відпочити від парфумів, дуже приємно користуватись саме цією концентрацією. Потім я відкрила для себе Шанель номер 5 Льо. Свій флакон я розпаковувала на річницю свого каналу, коли показувала парфумерну колекцію. І це версія 2016 року. І це версія, на мою думку, яка розрахована на юне покоління. Він пахне ніби невловимо. Це ніби мильна бульбашка, яка своєрідною хмаринкою просочується в кожну шпаринку. Він пахне хрусткою чистотою. Аромат незайманий, дівочий, юний, молодий. І він дуже відрізняється, звісно, що від своєї найстаршої версії Шанель номер 5. Але цей аромат просто прекрасно розкривається у спеку, він надзвичайний. Час від часу я підходила до корнеру Шанель для того, щоб знайомитись із іншими ароматами і щоб усвідомити та зрозуміти, чим саме підкорили ці аромати в лаконічних флаконах таку велику армію прихильників. І я закохалась в аромат Crystal Overt. Це для мене було чергове відкриття.
парфумерна композиція створена у 2009 році. Концентрація туалетної води, але з приміткою саме концентре. І для мене це аромат натуралістичних лимонів. Тут дзвінки цитруси з крижаною водою. І для мене це аромат, ніби бурулька, що тане і капає на першу зелень, яка пробивається крізь мерзлу землю. І хочу відмітити, що саме ця версія Crystal Overt, у мене ще є ось такий флакон 100 мл, і ще один флакон є на майбутнє, також об'ємом 100 мл, тому що саме в 23-му році, ось нещодавно, перевидали Crystal Overt. Оформлення дещо подібне, але ковпачок відрізняється, немає ось цієї сріблястої деталі і концентрації не туалетної води, а в парфумованій воді. Я ще не знайома з цим ароматом і з задоволенням буду знайомитись за нагоди. В колекції Crystal 3 версії ароматів і далі мене підкорив Crystal концентрації туалетної води. Він створений у 1974 році. Він для мене надзвичайно сучасний, свіжий, п'янкий. Це для мене класичний, сучасний унісексовий аромат за рахунок жимолості. Він хоч і дещо одеколонистий на початку звучання, але згодом він розкриває всю свою красу з легким шкіряним підтоном. І я в захопленні від лінійки Кришталю не могла обійти стороною і версію в парфумованій воді, яка навіть кольором дещо відрізняється. Вона і звучить густіше, абсолютно відрізняється від версії Crystal Overt. І мало чим схожа на версію туалетної води. Це версія 93-го року. І тут з самого старту розкривається хрустка квітковість, ніби навіть і незрілі хрусткі фрукти, їхня тверда шкірка. І в розкритті цей аромат перетворюється на версію туалетної води. Це такий своєрідний аромат-трансформер, який мене не перестає дивувати. І, до слова, також в цьому році аромат перевиданий і наразі він вже видається в ось таких звичних флаконах, характерних для ароматів Шанель. Якщо ви хочете ще знайти аромати у старих виданнях, то вони наразі є у продажі. Далі я відкрила для себе Coco Mademoiselle. З цим ароматом я познайомилась по шлейфу. Я запитала, що саме це пахне, тому що цей аромат я чула скрізь, дуже часто. І з 2002 року Coco Mademoiselle популярність не згасала і за 10, і за 20 років. Лише ось-ось зараз дещо популярність цього аромату стихла. У мене старе видання, я навіть не пригадаю якого року. Це об'єм 50 мл. І моя версія туалетної води. Вже є Coco Mademoiselle і у версії чистий парфум, в парфумованій воді, і версія Intense. Мені з ними не так комфортно, як з оцією прекрасною Coco Mademoiselle. Для мене це цитрусово-ванільна лікерна настоянка, в яку додали трібку спецій. Він надзвичайно шлейфовий, урочисто грайливий. Потім я познайомилась з Coco Noir і пропала. У 2012 році для мене цей аромат відкрився п'янким, ладанним, загадковим зіллям. І це мій трунок, який я використовую дуже рідко, але завжди в особливі дні.
І в процесі свого абсолютного захоплення ароматами Шанель почала читати про засновницю, почала читати про аромати, які виходили в домі Шанель. І на річницю весілля, вона якраз співпала з днем народження Габріель Шанель у серпні, на 10-ту річницю нашого весілля чоловік подарував мені прекрасну коко в концентрації туалетної води. І саме лінійка коко для мене асоціюватиметься саме з цією версією. Вона моя улюблена. І для мене це нереально казковий, бальзамічний аромат, який пахне засушеними квітами, які залишені поміж пожовклих сторінок, злегка гіркувато, помадно-пудрово. І рекламна кампанія до цього аромату просто прекрасна. В описі під цим відео я залишу посилання на ролики, можете перейти і переглянути. Далі вийшла ще одна версія Coco Mademoiselle. Версія називається Le Privé. Це вуаль для тіла, яку призначено наносити на себе ввечері. І це аромат, який, мабуть, лише відголосками схожий на своїх попередників, на Coco Mademoiselle. У 2020 році він був презентований, і я одразу, коли його нанесла на себе, я зрозуміла, що мені з цією версією надзвичайно комфортно, і він от саме перегукується з версією туалетної води. Він не настільки шлейфовий, але не менш прекрасний. Він для мене ніби м'яка мандаринова олійка, якою змастили тіло після ванни з піною із запаленими свічками. Це легка вуаль, вона ніби хмаринка, але стійкість у цього аромату відчувається і на наступний день. І, власне, я ним користуюсь також в день. Прекрасна Coco Mademoiselle, ніжна, майже невидима, але відчутна. Габріель Есенс. І рекламним обличчям цього аромату є надзвичайно популярна нині Марго Робі. І ця версія 2019 року, я вважаю, що її незаслужено обходять стороною. Прекрасний флакон, невидима трубочка пульверизатора, дуже тонке скло, граційний аромат і надзвичайно жіночний. В ньому відчувається м'яка маслянистість, квіткова фруктовість. І для мене це шовкова хустинка кольору беж. І він для мене радісний і світлий. Та на чергову річницю весілля в мене з'явився Allure вуаль для волосся. І тут об'єм 35 мл. Тому що мені було складно з класичним алюром. Я його знала вже багато років. У мене співробітниця ним активно користувалась, і я хотіла доторкнутись до прекрасного. І якраз співпало, що у Венеції була виставка наших митців, яку організував Пінчук арт-центр. І цей аромат в мене з'явився у Венеції, і він буде мені нагадувати ті прекрасні роки. Це аромат, який пахне квітами, який пахне солодко, який залишає інтимний слід на подушці і на одязі. Також Allure Sensual і бурштинового кольору рідина. Це аромат зі східним настроєм. Він пахне нібито і деревиною, і розкішу водночас. Він дещо в'язкий, солодко-пряний, пачуліво-ванільний. Інколи і перець в ньому лоскочучий відчувається. І він такий нехарактерний для дому Шанель. У нього пудровий шлейф, надзвичайно багате звучання. Він складний і дещо відсторонений.
І я рідко ним користуюсь. Для мене цей аромат сильніший, аніж я можу його сприймати. Отже, це аромат мого майбутнього. І в лінійці Allure є також і чоловічі аромати. Ось це мій улюблений такий об'єм 150 мл. І це для мене сучасний унісексовий аромат. Я сама ним користуюсь з великою насолодою. І для мене це ідеально випрасувана біла сорочка з однотонною краваткою або білий верх, чорний низ і з м'якою амбровою базою. Він ніби пошіптує і врівноважує. Прекрасний шлейф, аромат, мені здається, не дуже популярний, і тим він мене ще більше приваблює. Та Allure Homme Sport, версія Cologne. Цей аромат чоловік використовує влітку, також об'єм 150 мл. Парфуми вийшли майже одночасно, в 2007 і 2008 році. І це парфум, який абсолютно відрізняється настроєм лінійки Allure. Це аромат молодіжний і водночас елегантний. Класичний освіжаючий фужер, в ньому є цитруси, в ньому є свіжість, в ньому є прохолода. Ще один подарунок на річницю весілля, але вже я подарувала чоловіку Pour Monseigneur. І це стара добра класика 1955 року. Він строгий інтелігент, дещо перегукується з Eau de Sauvage від Dior. І це класика чоловічої парфумерії. І він має бути у парфумерній колекції кожного парфумерного поціновувача, я гадаю. Шаленої популярності здобули аромати з лінійки Chance. І я не є великою шанувальницею шансів. Вони є і у версії туалетної води, парфумованої води. Я для себе обрала саме перший класичний шанс в туалетній воді. І цей аромат мені дещо перегукується в шлейфі з Coco Mademoiselle. Але тут я відчуваю солодку фруктовість, соковитість. І для мене цей аромат пахне, звісно, юністю. Він пахне свіжо, молодіжно. І цей аромат полюбляє моя донька. З 2010 року починається епоха Блюде Шанель. І цей парфум в концентрації туалетної води я також подарувала чоловікові. І для мене це парфум, який пахне ароматом власного тіла. Це улюблений мій чоловічий парфум, його дуже шанує чоловік. Пряно-молекулярно він ніби невловимий, з легкою гірчинкою грейпфруту і деревини. Він прохолодний, свіжий і надзвичайно привабливий. Потім був аромат Blue de Chanel концентрації парфумованої води. Він ніби подібний, але відрізняється. Відрізняється він саме в старті. І це ніби дещо солодший, але такий самий освіжаючий. Він трішки тепліший і ніби навіть приглушений. Шлейф у нього спокійніший, аніж у версії туалетної води. І це аромат більш діловий, якщо цей більш такий, можливо, з вітром в крилах, то цей аромат такий спокійніший і аромат для мене суто офісний. Потім була версія концентрації парфум, і вже його створив син Жака Польжа. І це аромат надзвичайно сучасний. Він ніби доведений до досконалості. Ніби у Blue de Chanel, яку я добре знаю, додали ще дещо бальзамічної димності і гіркоти. Прекрасний аромат, ось взимку він буде просто ідеальний. Потім почалась епоха мого захоплення ароматом Chanel No. 19. Я дещо упереджено ставилась до цієї лінійки, тому що аромати мені нагадували Cristal Overt своїм звучанням
І чомусь я вважала ці аромати несерйозними. Аж поки я не спробувала концентрації туалетної води саме ранньою весною і пропала. У мене старе видання, ось зараз цей аромат також перевидали у інший флакон. І цей аромат, хоч і 1970 року, я навіть здивована, для мене пахне надзвичайно сучасно, соковито, зелено, свіжо, трав'янисто, навіть росянисто. І це моя улюблена версія Chanel номер 19 саме в туалетній воді і саме в такому виданні. Він в мене вже майже закінчується і в мене є повтор саме старої версії. Поки він є ще у відкритому доступі, я вважаю за потрібне його поновити. Далі Chanel номер 19 Eau Poudre. Це аромат хоч і сучасного видання, у 2011 році він був створений, але він для мене звучить менш сучасно, аніж версія туалетної води. Він пахне дещо подібно саме із версією 19 і з версією Cristal Vert, але в нього ще відголоском відчувається солодкава, терпка, густа пудра. Тут велика кількість ірису, і мені подобаються ірисові аромати, тому я не могла обійти стороною цю версію. І у мене концентрація парфумованої води. Та сьогоднішній день, з нагоди такого прекрасного числа моїх підписників, я хочу запам'ятати та відзначити подарунком самої для себе Chanel номер 19 в парфумованій воді. Задля такої нагоди я цей аромат підготувала заздалегідь і з задоволенням його зараз розпакую. Ось такий прекрасний флакон, і колір рідини подібний до туалетної води, а версія пудре дещо жовтіша. І з задоволенням нанесу парфум на себе. Для мене це завжди хвилююче. І це та сама трав'яниста зелень. Вона ніби в подвоєній концентрації, чи навіть в потроєній. Але вона не настільки свіжа, як концентрації туалетної води. Вона навіть з якимось димом. І ось зараз, дещо згодом, я дала собі деякий час, щоб вдумливіше прослухати ще раз цей аромат, тому що він на мені розкрився абсолютно інакше, аніж тоді, коли я з ним знайомилась у парфумерії. І це та сама зелень, але вона вже не хрустка, вона майже в'яла, дещо смоляниста, з незначною кількістю цитрусів, і це лише вкраплення, лише натяк цитрусів. І в цьому ароматі відчувається якась навіть характерна димність. І зелень тут достатньо відверта, дещо хижа. І ось я усвідомлюю, що цей аромат мені нагадує Amouage Epique, з якого я починала свою парфумерну абетку у червні. Це щось неймовірне. І цей аромат я сміливо можу назвати ніша у люксі, хоча для мене аромати Chanel всі за змовчуванням – це своєрідна ніша, аромати не для всіх, аромати, які не кожен зрозуміє, і він надзвичайний. Отже, ласкаво прошу до моєї парфумерної шафи Chanel номер 19 «Парфумована вода», і колекція номер 19 поповнилась ще одним красенем. Отже, саме так виглядає моя колекція ароматів Chanel на сьогоднішній день.
Я планую придбати ще мінімум два аромати. Це парфум, який присвячений місту, а якщо точніше, місту, в якому був відкритий один з перших бутиків «Довіль», аромат з круїзної лінійки «Париж Довіль». Він мені дуже подобається і чекатиму нагоди, коли його придбаю. І ще аромат з ексклюзивної лінійки 1932. Він мені дуже сподобався, причарував, і я б хотіла мати його в парфумерній колекції. Такою була моя розповідь на сьогодні. Дякую, що залишалися зі мною. Діліться, будь ласка, в коментарях, який ваш улюблений аромат від Chanel. Я можу відзначити для себе коко у туалетній воді. Наразі один з моїх улюблених ароматів. І кристал Оверт. І також Chanel номер 19 в туалетній воді. А поживемо, побачимо. Дякую за вашу увагу. І до скорих зустрічей. Бувайте!